Просто про сьогодні в ТОП-темі Я Віталій Ковела, вітаю вас. На минулих вихідних біля Львова люди випадково знайшли е декілька вибухонебезпечних предметів. Було це в трьох різних місцях. Перший випадок стався в суботу, у лісі в Бріховичах, за півтора кілометра від житлових будинків під час збирання грибів. Мешканці виявили два артилерійські снаряди часів Другої світової війни. Другий випадок зафіксували наступного дня в неділю, але також в Бріховичах. Знову ж таки, е під час збирання грибів. Люди виявили артилерійський снаряд часів Другої світової війни. І ще один випадок стався в селищі Рудно. Там місцевий господар, подав, поравшись у себе на, на ділянці, на городі, виявив гранату тієї ж Другої світової війни. Отже, всього випадково було знайдено три артснаряди і одну ручну гранату тільки за два дні, за минулі вихідні. Е Цю статистику наприкінці програми ми обов'язково повторимо. Нагадаємо зараз, поговоримо, як діяти мешканцям людям, які випадково натрапили на вибухонебезпечні предмети або на гранати, або на артилерійські снаряди. Як їх виявити, що з ними робити, до кого телефонувати яким чином поводитися з ними, аби нічого собі не зашкодити? На ці питання будемо спілкуватися із фахівцем з питань надзвичайних ситуацій Ігором Курусом. Вітаю вас. Доброго дня. Ігоре, яка статистика з початку року? Так, скільки в вибухонебезпечних матеріалів вже було виявлено, я так зрозумів, випадково мешканцями? Львівщини, Львова, зокрема, власне так. Всі випадки виявлення даних небезпечних предметів є випадковими. Зокрема, спочатку області в нас на території області зареєстровано 1900, 1091 боєприпас вже ліквідований. Так вони знайдені у 273 місцях нашої області. Практично по всіх районах були випадки знаходження таких боєприпасах. І лише за вчорашній день у нас зареєстровано. Виявлення вибухонебезпечних предметів у двох районах: це Золочівський район та Сокальський район. Тобто після вихідних ще було знайдено вибухівки, так? так, власне. Лише завчора в Сокальському районі виявлено три артилерійських снаряди, та в Золочівському районі один артилерійський снаряд. Це все від часів Другої світової війни. Угу. Е, зрозуміло е, наскільки багато це чи мало, так така статистика, порівнюючи з минулим роком. Е, ну е, щороку ця цифра міняється, відповідно, е, характер виявлення Даних вибухонебезпеч предметів є сезонний. Так, осінню восени загострюється, збільшується кількість виявлення таких боєприпасів, коли з'являються грибники у лісі. Тобто, а в нас нещодавно тільки з'явилися після посухи дощі, відповідно, грибники пішли шукати гриби і почали так. натрапляти на такі арснаряди. І власне останнім часом збільшилась досить так масштабно збільшилася кількість виявлення вибухонебезпечних предметів. І е, коли починаються сезонні роботи на полях весною. Коли люди виходять в поле, починають садити культури, засаджувати городи, тоді ж починається оброблення землі і на городах в себе люди виявляють такі вибухонебезпечні предмети. Тобто найчастіше це коли пораються десь в себе на господарці, на городі, так, або так. десь в полі, або в лісах, зокрема так, власне, в Бреховицькому так. лісі. Зокрема, в Бриховицькому лісі там є досить. Проводились під Львовом великі бойові дії, і тож з тих часів так і залишилась велика кількість небезпечних предметів. Що це за вибухонебезпечні предмети? Ну переважно це трапляються артилерійські снаряди, проте багато знаходять також і гранат авіаційних бомб, пострілів. Інколи знаходять просто гільзи. Вже Стрілені угу. люди, не знаючи, що це за предмет, телефонують. Ну проте наші фахівці вже прибувши на місце, з'ясовують, що це за предмет, і все одно слід пам'ятати, що ви не є фахівцями, і в будь-якому випадку, якщо вам даний підозрілий предмет ви вважаєте, що він є небезпечним, телефонуйте на номер 101, повідомляйте нашу службу про виявлення. Ми про це обов'язково ще потім поговоримо, яким чином діяти людям. Чи були випадки, коли е, сторонні предмети вибухали, так при цьому, коли їх знаходили випадково мешканці? Е, під час е, випадкового виявлення в нас у 2006 році е, був інцидент, коли на е, на під час випасання худоби, mm -hmm. чоловік йшов по полю і е, побачив металевий предмет? Е, тоді він е, просто постукав по ньому палкою, і даний предмет здетонував. Uh -huh. На жаль, так. Проте, переважно випадки… А, а що сталося тоді з людиною? На жаль, це був летальний угу. випадок. Проте, переважна кількість і випадків вибухів, даних вибухонебезпечних предметів, трапляється через саму необережність людей. Люди, ганяючись за мізерним заробітком, здаючи металобрухт, намагаються розрізати ці вибухонебезпечні предмети. Зокрема, в нас у квітні було два випадки цього року. Власне, так, цього року. У Самбірському та Золочівському районі, коли чоловіки знайшли дані вибухонебезпечні предмети і, щоб здати на металобрухт, хотіли їх розібрати. Угу. Це все завершилось тим, що в чоловіків травми осколочні, ампутації кінцівок, втрати зору. Зрозуміло, як визначити, як виявити вибухівку, як знати, що це артснаряд, тобто як розпізнати вибухонебезпечний пристрій, не пристрій, скажімо, річ так, вибухонебезпечну? Ну, власне, якщо ви йдете по певній території і ви бачите металевий предмет, який би там не мав бути, вже це повинно вас викликати певні підозри. Якщо ж всі боєприпаси вони один на одного схожі, відповідно артилерійські снаряди мають корпус і хвостовик, граната вона має таку колоподібну форму з ручкою. І фугасні авіаційні бомби вони також вони великі і їх легко можна впізнати. Ще інформація: так, скажімо, намагаються на цьому наголосити рятувальники. Що Якщо це арт так чи всі світової, то деяким уже фактично півстоліття, так навіть більше. Шок. E, дуже часто під дією води, ґрунту, атмосферного повітря пристрій, дана вибухівка може змінюватися ззовні, наскільки це небезпечно, то людина може навіть не розпізнати е, з першого випадку, що це вибухонебезпечний, якась, е, вибухонебезпечний предмет. Тобто він може бути і ржавий, і е, деформований, і так далі тому подібне. Так, під час впливу температури, вологи, дані предмети вони ржавіють, змінюють свою форму, деформуються. Також під час певного впливу на них, можливо, навіть падіння чогось на них, вони змінюються. Проте своєї вибухової і смертельної дії вони не, не втрачають. Так, а ну. от я хотів запитати: от власне від чого скажімо так, вибухівка так може здетонувати? Це від удару, від, я не знаю, там, від якогось там від торкання. Ну от від чого? Ну, пролежавши близько ста років, вже так, деякі вибухонебезпечні предмети вони є дуже нестабільними. Будь-який вплив, фізичний, термічний, світловий, навіть звуковий, може викликати детонацію даного вибухонебезпечного предмету. Також під час перебування біля боєприпасу забороняється навіть спілкуватися по раціях, по мобільних телефонах власне так, адже електромагнітне випромінювання може спричинити також детонацію і вибух. І Як діяти людині, яка натрапила на вибуховий такий пристрій, на артснаряд? Категорично забороняється торкатися даного предмету. Вони є нестабільними, в будь-який момент вони можуть вибухнути. Я перепрошую, от уявіть собі ситуацію: знайшла людина, я не знаю, кусок бляшки, так, яка старчить з землі. От вона не знає, чи це арснаряд, чи не арцнаряд. Що робити? Обійти стороною піти далі, гриби шукати, чи все-таки викликати вас. Звісно, якщо цей предмет, ви вважаєте, є підозрілим, його не торкаєтесь, відходите на певну відстань і викликаєте рятувальну службу. В жодному разі його не торкаєтесь, не стараєтесь його витягнути з під землі, угу. щоб подивитися, власне, чи це є боєприпас, чи це є просто якась металева залишна кимось річ, чи це якась звичайна бляшанка, чи це є дріт. Таких випадків, коли люди телефонували, ви приїжджаєте там кусок металу, бляхи чи якогось кікінець якогось при присріки відношення до вибухівки, немає жодного. Бо багато таких викликів буває? звісно. Також практично щодня телефонують, повідомляють про такі е випадки. Є є багато досить, але проте слід пам'ятати, що краще перестрахуватися, ніж потім в когось, що була біда. Якщо не помиляюсь, хибне замінування для вас дуже дорого коштує. Це багато тисяч гривень. Ну, кошти, витрачені на такі виїзди, є не настільки, скажем, не так звертається звертаються до уваги, як залучення техніки, як залучення великої кількості людей. Адже в цей час, якщо хибне замінування, інші служби можуть працювати по своєму прямому напрямку, адже рятувальники можуть десь працювати на ліквідації по порятунку людей, ліквідації пожеж, надзвичайних ситуацій. В той момент, коли рятувальники стоять і чергують біля місця, яке начебто заміноване, вони можуть виконувати свої прямі функції. Слід пам'ятати, що навіть при хибному замінуванні туди виїжджають всі відповідні служби. Це є служба газу, це є рятувальники, це є міліція, це є медики, вибухотехніки, кінологи, залишається дуже велика кількість людей. І е, техніки, і затрачається велика кількість часу на е, обслідування цілого об'єкту. Угу. От все-таки най... найчастіше таких предметів об'єктів так виявляють саме в Бріховицькому лісі. Ну не лише в Брюховицькому лісі виявляють так в Золочівському районі дуже багато випадків. В... Виявлення даних боєприпасів в сокальському районі, в жовківському районі дуже багато випадків таких. А як у Львові з цим питанням? У Львові е також трапляється, є схожі випадки. Ну пере... дуже часто і на горищах, десь знаходя. Пам'ятаєте, був випадок? Так, власне, е був нещодавно випадок, коли в нас у центрі на горищі е житлового будинку виявлено е власне в комені. під час проведення е робіт, під час огляду е місцевими працівниками житлово-комунального господарства огляду е комена, було виявлено там певний підозрілий металевий предмет. Їх це зацікавило, власне, що за предмет вони його не торкалися. Відповідно, викликали нашу службу. Вже фахівці наші обслідували об'єкт, обслідували предмет і з'ясували, що це артилерійський снаряд, який залишився з часів війни в димоході. Тобто, артилерійські снаряди вони якби найпопулярнішими в таких випадках? Власне, так їх використовувалася досить значна кількість, і на території області їх дуже багато залишилось. Так, ну у мене є такий невеличкий перелік, як діяти людям, якщо знайшли якийсь підозрілий предмет. Е, ну, от, з самого початку, так, категорично, категорично заборонено розбирати боєпри... боєприпаси, так як ви вже сказали, кидати їх у вогонь або самостійно переносити чи транспортувати. І у виявлення у випадку виявлення, скажімо так, боєприпасів, так, або предметів, схожих за зовнішніми ознаками так, на боєприпаси, необхідно зберігати спокій не панікувати. Наскільки це важливо? Дуже часто буває, що от паніка там я не знайшла бомбу, гранату. Так що мені робити? Телефонують. Паніка під час надзвичайних ситуацій є одним з найбільш небажаних процесів, адже власне в паніці люди не обдумують свої дії і реагують згідно інстинктів. Найважче в паніці, це коли, скажімо, на воді рятувальник рятує людину, яка тоне, не вміє плавати, і ця людина просто в паніці може, може потопити цього ж рятувальника. Власне оскільки... так, навіть коли малих дітей рятують, то і професіоналів затягують і маленькі діти під воду. Тобто не панікувати. Далі негайно припинити всі роботи в районі виявлення вибухонебезпечних предметів. Тобто, якщо це город, тобто вже далі не, не, не копати, так? Так, якщо це город, ви припиняєте роботи, якщо це будівельний майданчик, там копає трактор, тракторист чи люби, люд, люба людина побачила металевий предмет. Необхідно зупинити всі роботи, виключити, зупинити техніку, відійти на безпечне місце угу. і вже чекати прибуття рятувальних служб. А дуже часто так виходить, що люди виявляють такі предмети в себе на городі. Досить таки часто, якраз під час проведення земляних робіт, весною, особливо, коли люди сажають городи, коли агрофірми працюють угу. по, по, своє, по своєму напрямку. таких випадків досить таки багато. Тобто я собі уявляю одразу їхню реакцію. Якісь випадки, можливо, там найнеординарніші, найцікавіші, були якісь такі, можливо. Курйози в тому плані ну, досить цікавий випадок, який на даний час можу згадати. Mm -hmm. В нас власне у Львові був по вулиці Замарстинівській, в музичній школі. Mm -hmm. За часів війни там були військові казарми. Так тепер же ж під час обходу території, під час проведення земляних робіт, працівники школи виявили якісь металеві предмет. Також повідомили нашу службу, рятувальники приїхали. У нас є спеціальні спеціальний фахівці, це є працівники другого спеціального центру швидкого реагування, які дислокуються в місті Дрогобичі і які займаються ліквідацією, вилученням даних боєприпасів. Прибули на місце, і вже коли обслідкували всю територію музичної школи. На місці виявили 122 артилерійських ага. снаряди. Так, це досить така значна кількість. В даній музичній школі проводилися навчання, бігали Я діти. Пригадую це mm. Так, і 122 артилерійські снаряди просто на подвір'ї школи. Це Скажімо досить такі... так, якщо... одна з рекордних, якщо не рекордна, кількість ар снарядів в... в один час в одній точці, яка була знайдена, випадково. Ну, це одна з найбільших кількостей. Одна з найбільших. Також е знаходили е в Кам'янкабузькому районі е ферма колишня закинута. Там також е під час того. Спочатку знайшли один боєприпас під час того, як почали обслідувати територію, там знайшли цілий склад. А не було такого, що скажімо, дідусь там чи дядько. В сумку запхав собі так, а і показує вам, подивіться, хлопці, що це таке. Були випадки, коли приносили і в пожежну частину, десь коли люди знаходили на смітниках. І що реально просто... арснаряди приносили? Власне, так, приносили. Я не знаю, що з тим робити. Я вам даю <рес> все. <рес> Я з'являю, там охоронці, як відреагували, які у вас працюють так, так. В міліцію досить часто також приносять чи предмети. Е, так, поїхали далі. Що потрібно робити, якщо ви випадково. Виявили артснаряд, вибухонебезпечний пристрій так, чи щось подібне. За можливістю, е, ага, негайно припинити всі роботи в районі виявлених вибухонебезпечних предметів, це вже ми сказали. За можливістю попередити про підозрілий предмет осіб, які знаходяться поруч. Е, тобто, щоб всі орієнтувалися, що це таке, так що там ходити так. зайвий раз не можна. Позначити місце перебування предмета при можливості огородити його для огрожі можна використовувати різні. різні Підручні матеріали. Дошки, жердини, гілки, мотузки, шматки матерії. Тобто елементарно, щоб там ніхто що не, ну, не перетинав зайвий раз Так, цю слід територію. що це не повинні бути якісь спеціальні огороджуючі стрічки, Певні стовпці забиті в землю. Такі, як в нас ремонтують там чи балкон, чи дорогу і так далі. Так, це може бути звичайна гілка, просто поставлена, щоб привернути увагу, щоб людина, яка буде йти після вас. Якщо вас не буде на даному місці, щоб вона не наткнулася на даний боєприпас, щоб не виникло надзвичайної ситуації вже в такому випадку. Тобто, як такого радіусу немає, так довкола цього предмету, щоб вибудувати якусь таку якісь такі розмежувальні знаки, але бодай при чимось при виявити таким чином десь увагу, так Щоб... власне так, щоб просто показати людям, що тут небезпечний предмет, обережно, будьте уважні, так далі, негайно повідомити про знахідку чергові служби. Колись МНС, тепер ДСНС, так, так служба надзвичайних ситуацій та Міністерство внутрішніх справ, тобто міліцію за номерами, якими 101 і 102 Власне, так. повідомлення радять робити не поспішаючи, чітко і із зазначенням точної адреси, орієнтири в місці знаходження вибухового пристрою. А от як такий орієнтир пояснити? От зайшла людина в бреховичах в ліс, так, десь там по центру. І де я є, а я не знаю, де я є, і що робити, як ну, наші орієнтуватися? наші оператори, які приймають телефонні дзвінки, вони є фахівцями, вони інформацію всю зберуть. Відповідно, вони запитаються, скільки ви часу пройшли, в ага. якому ви напрямку йшли, так, власне, де ви звернули по дорозі, і відповідно ж, людина, яка знайшла, повинна дочекатися прибуття рятувальних служб і по можливості підказати, де цей предмет є. Бо ага. розуміємо, якщо даний предмет десь є в лісі. То рятувальникам знайти самостійно його, це досить таки складно. А, а якщо людина просто побачила предмет, тобто не бажано так десь закидати його нікому не повідомляти, все-таки бажано цей дзвінок зробити. Так, так. Далі. Е не палити, не користуватися запальничками, іншими джерелами відкритим... відкритого вогню та предметами, що можуть його утворювати. Тобто, ні сірнками, ні запальничками біля... біля вибухового небезпечного пристрою бавитись не можна. Ні, навіть терма... термічна дія під час, навіть якщо ви десь поруч розкладаєте багаття, може здетонувати боєприпаси угу. просто від температури. Навіть незважаючи на те, що він там 100 років пролежав, і вже давно засирілий так? Власне, навіть це, то що він пролежав в 100 років, воно ще більшу загрозу несе. Адже невідомо, якщо він був зроблений для того, щоб здетонувати у відповідний момент, то після такої кількості часу, коли він пролежав, він є дуже нестабільним і в будь-який момент, навіть від незначної дії на нього, він може здетонувати. А були такі випадки, коли ніхто нічого не виявляв, а десь пролунав вибух, а потім виявилося, що це артснаряд. Ну, до нас таки не надходили. Не надходили таких випадків. Е, так, не торкатись підозрілого предмету. В жодному випадку не намагатися переміщувати вибуховий пристрій чи підозрілий предмет або змінювати його положення. Тобто, як сказав вже Ігор на початку, не брати там гілочку чи ще щось і не розчищати, і не дивитися, що це так. переконуватися, що це справді є арснаряд. І очікувати на безпечній відстані від місця знаходження цього пристрою так небезпечного, або предмета схожого на нього представників органів місцевої влади МНС, МВС при цьому. ДСНС точніше, при цьому здійснюючи заходи щодо недопущення до небезпечної зони сторонніх людей. Тобто ще треба інших тримати, щоб так. У нас досить такі цікаві. Люди є і захочуть подивитися, а що ж там лежить. Подивитися, сфотографувати, зазняти Селфі зробити. Власне, так. І для того треба поставити, як ми попередньо говорили, огороджувальні якісь певні знаки і не допускати туди людей. Е, так ще мені таке скажіть, яка не небух... е, яка безпечна від відстань, так від перебування до пристрою. Тобто, якщо люди виявили предмет, тобто, за скільки їм потім чекати, очікувати е, правоохоронців там і вас, так за 5 метрів, 10, пів кілометра, ну яка це... безпечна відстань? Слід розуміти, що кожен вибухонебезпечний предмет він розрахований на певну е, відстань, на певну е, дію. Так, маш е, на певну е, територію. Це може бути від? 20 метрів і до декількох кілометрів, якщо артилерійські снаряди, вони можуть і до 3 кілометрів осколки розлітатися. Якщо ви знаходитеся в населеному пункті, відповідно вам слід знаходитись за кутом будинку, так що навіть якщо здетонує боєприпас, осколки не, вас не зачеплять. В Принципі рекомендується близько 50 метрів, хоча б на 50 хоча б. метрів відійти. дійти. Власне е, адм найголовніше, як діють е, ви ДСНС, так як у ваші фахівці, коли приїжджаєте на місце події? От. Що за чим, як оглядаєте, як берете? Дуже часто ми в фільмах бачимо, що це роботи наприклад, роблять, але у нас напевно таких немає. Або люди в таких великих, скажімо так, чи то скафандрах, так, які оберігають від вибухових хвиль. Як ви цим займаєтесь? Ну, як я вже попередньо сказав, в нас на території області цим займається спеціалізований підрозділ, другий спеціальний центр швидкого реагування ДСНС України у Львівській області. Дислокується він в місті Дрогобичі. Якщо відбувається випадок, що зателефонували, подали заявку на знешкодження данової. Це вони постійно з Дрогобича їдуть сюди. Чи як вони, вони якщо виїжджають це так, і вже відповідно до заявок вони їздять по місцях виявлення і вже величай знешкоджують дані угу. боєприпаси Зрозуміло. Всі боєприпаси знешкоджуються у спеціально відведених кар'єрах. Перед цим фахівці дивляться, щоб ніде в тому кар'єру не було поруч нікого з населення, щоб не виникло надзвичайної ситуації. Загалом, по прибуттю, якщо там ще хтось залишився з людей, вони виводять всіх людей, щоб по-перше не заважали роботам, по-друге, не наражали своє життя на небезпеку тих, власне оточуючих людей. Огороджують місце проведення робіт, туди нікого не підпускають. Вони мають спеціальні прилади е металошукачі, відповідно, вже яким е коли вони бачать один предмет, вони цей предмет грузять на автомобіль і е обслідують всю навколишню територію. Щоб, е якщо є ще поруч біля нього е розміщені, щоб їх також вилучити. Але от власне цікаво, як підбирають цей предмет? Зазвичай яким чином це відбувається? Звичайна лопата, руки, чи все-таки щось інше? Е власне. Е Після того, коли металшукач показав металевий предмет, вони інструментом розкопують землю, викопують обережно. Вони розуміють, що це є. Вибухонебезпечне, перемогу. Вони нами? чимось захищені? Так, в них на голові на голові голова захищена касками, е, також в них на тілі є бронежилети, е, працюють в повному спорядженні е, максимально, що може захистити тіло від розльотів осколків. Знову запитання: чи не було е, надзвичайних ситуацій? Скажімо, непередбачених ситуацій при вилученні е, боєприпасу? Ну на наш, на території нашої області таких випадків не було. Так, тобто викопують акуратно, так. беруть куди? Десь його транспортують так спочатку до вилучення з землі всіх боєприпасів вони складають у відведеному місці. Вже коли вони обслідували територію і виявили, що більше немає боєприпасів. Вони грузять в автомобіль, спеціально обладнаний автомобіль. І вивозять вже на кар'єр. На кар'єр там підривають. До речі, просто такий технічний момент підривають, начиняючи цей боєприпас іншою вибухівкою, бо в випадку, якщо він сам не вибухне, чи яким чином це відбувається? Власне, так воно відбувається, як показують в фільму, закладаючи певну вибухову речуну і вже з відстані дистанційно підривають. Так, а я ще раз хочу нагадати, що на минулих вихідних біля Львова. Люди випадково знайшли декілька вибухонебезпечних предметів. Ну за останній період це дуже багато, правда, чи щодня фактично останнім часом знаходять практично щодня до нашої служби поступає повідомлення про виявлення близько одного, двох інколи трьох вибухонебезпечних предметів. Це все в різних районах. Зараз я скажу про вихідні, а ви ще додасте про ці випадки, які сталися буквально на днях. Так? Отже, на минулих вихідних біля Львова люди випадково знайшли декілька вибухонебезпечних предметів. Було це в трьох різних місцях. Перший випадок стався в суботу, в лісі в Брюховичах, за півтора кілометра від житлових будинків. Люди збирали гриби і натрапили на два артилерійські снаряди, снаряди часів Другої світової війни. Другий випадок зафіксували наступного дня в неділю, але теж в Брюховичах. Як то каже, грибний сезон розпочався знову ж таки під час збирання грибів, люди виявили. Один артилерійський снаряд часів Другої світової, і ще один випадок стався в селищі Рудно. Там місцевий господар, поравшись в себе на господарці, на городі, так виявив е гранату тієї ж другої світової війни. Отже, виявлено було за два вихідних три артснаряди і ручну гранату, гранату. І продовжуйте, що ще було виявлено і знову ж. Вчора під час збирання грибів виявлено в Сокальському районі три артилерійські снаряди, та в Золочівському районі один артилерійський снаряд часів Другої світової війни. І ще раз нагадаємо, яка статистика за останні, тобто до жовтня, так е, ну загалом, з початку року на території області виявлено у 273 місцях 1091 боєприпас. Е, один ще таке питання: е, маємо ще декілька хвилин до кінця програми. Нещодавно у нас на Львівщині так стався не зовсім приємний випадок. Згорів директор школи. Так, як це сталося, чому це сталося, і як завадити цьому, як бути обережним? Скажімо, стосовно недопалків, стосовно побутових пристроїв, так які нас оточують китайських легкозаймистих і так далі, тому подібне. Ну, По-перше, де це сталося? Ні. Що це за випадок? Може люди не всі знають, і потім як вберегтися? Дана подія сталася в Стрийському районі. Інформація про пожежу надійшла вже під ранок. Відразу на місце події було викликано рятувальників з навколишніх районів. Так були залучені до ліквідації займання рятувальники зі Стрийського району, з Трускавця, з Дрогобича, була там техніка. Як з'ясувалося, по прибуттю рятувальників на місці виклику пожежа виникла в кабінеті директора школи. Школа двоповерхова, цегляна і полум'я за територією за приміщення кабінету директора не вийшла. Проте під час ліквідації загоряння на місці пожежі було виявлено тіло директора цієї школи. Ну, на даний час, в принципі, з'ясовуються обставини виникнення загоряння та причини загибелі даного директора. Загалом, якщо будемо говорити про житловий сектор, то більше 80% виникнення пожеж це є людський фактор. Людський фактор та звичайне порушення правил безпеки, так, використання несправних електроприладів, перевантаження електромережі. Використання легкоплавких ставок, так люди собі ставлять, щоб запобігти використанню запобіжників, просто легкоплавків ставки, і тоді запобіжники не спрацьовують. Дуже часто в нас на Львівщині бувають випадки, що палають церкви, дерев'яні, старі церкви, а вони ззовні обшиті легким пластиком. Тобто я не знаю, для чого це робиться, чи для отеплення, чи для краси, але кажуть, що дуже це займисте. Ці обшивки, тому не важно цього робити пластик. Він є дуже легко займистий, швидко горить і виділяє дуже велику кількість токсичних елементів повітря. Так, навіть самі священники під час проведення релігійних заходів просять не приносити навіть ті самі штучні квіти, адже вони легко горять. Висока токсичність їхня після під час горіння, і просто їх важко щось потім з ними зробити, і особлива небезпека з стосовно чадного газу, так від якого можна втратити свідомість, так? так наближається опалювальний сезон. Зараз почнуться холоди, батареї ще не включать. Відповідно, вдома буде холодно. Місцеві наші жителі звикли обігріватися. Просто включеними конфорками, відкритими печами. І дуже велика кількість отруєння внаслідок цього чадним газом. Ігоря, дякую за цікаву цікавопідну розмову. Ігор Курус, фахівець з питань надзвичайних ситуацій. Говорили ми сьогодні про вибухонебезпечні предмети і яким чином діяти, якщо їх випадково на них випадково натрапили. Я Віталій Ковелик, кажу вам на все добре. Дякую. дякую.